Зараз навчальні заклади закриті на карантин, звертаються батьки, педагогічні працівники, ну не скільки педагогічні працівники, скільки батьківська громадськість, тому що відпрацьовувати цей карантин прийдеться, треба виконувати навчальну програму. І якщо ми для цього залучимо тільки канікули, то це буде нерентабельно, це буде неправильно, тому що діти після зими ослаблені, після хвороб, і залишити дітей без весняних канікул, тому дуже просять ущільненням, іншими способами відпрацювати цей навчальний матеріал. Це не буде шкідливо для навчальної програми, адже за навчальними програмами в кінці навчального року з кожного предмета дається певна кількість годин для повторення. І ці програми можна буде начитати, але зберегти здоров'я дітей. Управління освіти. Ми не передбачили, що це тільки за рахунок канікулярних. Ні, я не кажу, що за рахунок канікулярних. Ми ущільнення, інтенсифікація, суботи і так далі. Канікули також, але щоб канікули не забрали. Кожен заклад дає пропозиції, виходячи з умов.